Наша пам'ять. День перемоги. Вклонімося сьогодні всім. Ми щиро вдячні вам за подвиг на фронтах Великої війни. Щиро вдячні за подвиг в тилах. За вашу натхненну працю для фронту. За вашу боротьбу в партизанських загонах. За вашу роботу в тилу. За все те, що ви робили задля того, щоб перемогти і щоб жили наступні покоління. Щиро дякую вам від усіх кременчужан, від усіх нас, від усієї громади і низько вклоняюся вашому ратному подвигу і вашому життєвому подвигу. Щиро дякуємо вам. Вельми шановні сивочолі наші ветерани, коли буяє весна, коли квітнуть сади, коли в атмосфері запах квітів, приходить чудове світле свят, День перемоги. Дійсно, хотілося б всіх вас обняти, поцілувати і сказати слова вдячності за вашу перемогу, за все сонечко, яке світить в віконечко кожної домівки. Тож хай вам Бог дає здоров'я, хай не щемлять ваші рани, хай Бог дає щастя, миру, злагоди. Нельзя забыть весеннее это день.